Зараз будемо мати на прямому зв'язку Андрія Ковальова, прес-офіцера 112-ї бригади територіальної сили оборони міста Києва. Вітаю, доброго вечора. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава, пане Андрію. Бачили ці жахливі картинки Шевченківського району міста Києва. Як у столиці, чи вдалося вже повністю, власне кажучи, ліквідувати ці наслідки ракетного обстрілу росіян? Ну, насамперед, користуючись вашим ефіром, хочу нагадати і киянам, і львів'янам, і всім нашим глядачам про те, що війна не закінчилась, і зарано розслаблятися. Не потрібно думати, що війна десь далеко, вона не тут. Як ми розуміємо, після того, як російські терористи обламали свої зуби в оборонців Києва, вони вдаються до класичної терористичної стратегії, переходять до обстрілу наших міст крилатими, балістичними ракетами. Для них не існує жодних заборон, на жаль, для них не існує жодних законів. Це терористи, це вбивці, і вони б'ють і били, і будуть бити по цивільних об'єктах. Зараз їхня задача – це посіяти паніку в тилу, посіяти паніку серед місцевого населення, лякати їх страхітливими картинками ударів по торгово-розважальним центрам. От ми бачили цю ситуацію, обстріли, які щойно сталися у Кременчуку. Ми навіть не можемо поки що уявити, президент Зеленський сам щойно це сказав, що він не може уявити кількість загиблих у ТРЦ. А також я хочу сказати, що проблемою є в тому, що українці або розслабилися, або перестали реагувати на повідомлення, на повітряну тривогу. Не можна зловживати своїм власним життям і здоров'ям. Життя – це найдорожче те, що ви маєте. Не наражайте на безпеку себе і своїх рідних. Потрібно розуміти, що ми зараз ведемо війну з російськими окупантами, з російськими терористами за саме право на існування українців. Вони проводять геноцид українців. Вони не рахують кількості жертв. Для них чим більше, тим краще. Тому не зловживайте своєю безпекою, коли ви чуєте повідомлення повітряної тривоги. Ховайтеся в укриття. Ми не можемо знати, куди прилетить наступна російська ракета. Ну і хотілося б кілька слів сказати про наші героїчні сили протиповітряної оборони, про цих мужніх, потужних людей, які працюють фактично на межі своїх сил. Це люди, які цілодобово чергують і бережуть наш спокій. Поки ви спите у своїх мирних квартирах, ці люди працюють, ці люди відслідковують, ці люди повідомляють про повітряні тривоги і збивають величезну кількість ракет. Знаєте, днями я вмикався до одного з ефірів, і один з ведучих мені сказав, знаєте, якось давно не обстрілювали Київ. Київ обстрілюють щоденно. Щоденно ми маємо по 5-6 повітряних тривог. Щоденно на Київ летять, на Київ і на Львів, і на інші мирні українські міста летять десятки російських ракет. Летять вони, деякі, до речі, з Каспійського моря. Ви знаєте, багато ракет дійсно російських падали на взльоті, руйнували російські будинки. Зараз вони пробують обстрілювати з Каспійського моря. І дійсно є інформація, що деякі ракети падають в Каспійське море. Величезну кількість ракет збивають наші протиповітряні сили протиповітряної оборони Збройних сил України. Але не все, далеко не все можуть збити. І, зокрема, цим пояснюється влучання, скажімо, у Києві. Також є, ну, трапляється ситуація, коли ракети летять російські занадто низько, і їх не можна з певних причин наші протиповітряна оборона не може збити. Але уявіть собі, що десятки російських ракет збиваються, і тому в деяких містах ми чуємо про сигнал повітряної тривоги, і у деяких просто місцевих мешканців складається, знаєте, таке, ну, самообман, що ось не прилетіло, не влучило, знаєш, нічого і не мало бути. Насправді... Пан Андрій, з чим ви пов'язуєте? Насправді ситуація зовсім інша. Якщо щось не долетіло і не влучило, то його збили сили протиповітряної оборони, але кожен сигнал протиповітряної тривоги має бути застереженням для простих цивільних людей, що це може бути загроза, це може бути остання в вашому житті повітряна тривога, тому обов'язково ховайтеся в укриття. Спасибі, що наголошуєте людям. Власне, на вашу думку, зараз Росія активно почала все ж таки вести ракетні удари. Ми бачимо, які напружені вихідні були у всіх регіонах. Ви особисто для себе з чим пов'язуєте? Чому так росіяни активізувалися саме ракетними обстрілами? Це те, що немає на Сході безпосереднього успіху? Як ви гадаєте? Триває війна. Терористи
далі послуговуються терористичною стратегією. Вони розуміють дійсно, що ну те, про що я казав, вони не мають успіху. Знаєте, це шаліють скажені кати і намагаються хоч якось завдати нам дійсно збитків, намагаються знищити українців. Те, що я казав, намагаються посіяти паніку. Зберігайте, будь ласка, спокій, дотримайтесь повітряної тривоги. Ну і скажу кілька слів про Київ. Наша 112-та бригада територіальної оборони, частина наших підрозділів, надалі залишається на своїх бойових позиціях, на своїх рубежах оборони столиці, тому що інтерес до столиці в російських окупантів нікуди не зник. Столиця і далі в фокусі уваги російських окупантів, тому наші військовослужбовці залишаються і несуть тут цілодобове чергування. Ті, хто не залучені до чергування, проходять щоденні тренування, проходять тренінги, навчання. І велика частина хоробрих, патріотичних, самовідданих киян, які в перший день війни зголосилися до 112-ї бригади територіальної оборони, в ці хвилини боронять українську незалежність на сході і на півдні. Не можу говорити про певні подробиці, але щоденно виконують свої бойові накази, стоять на рубежах на півдні і на сході. Також хочу сказати, що насправді героїчні люди, наші сапери, інженерно-саперні підрозділи, продовжують розмінування Києва і Київщини, і роботи у наших саперів ще дуже багато, тому що тільки один рік війни тягне за собою 3 роки розмінування, то ви можете уявити, навіть за той короткий час перебування російських катів, російських окупантів на території Київщини, роботи у наших саперів ще дуже і дуже багато. Пан Андрію, скажіть ще таке питання, як зараз з доукомплектуванням сил ТРО в Києві, чи вистачає от людського ресурсу, тому що на першій хвилі війни, коли розпочиналося вторгнення росіян в Україну повномасштабне, то дуже багато людей йшли до військкоматів. Як зараз ситуація от вашому саме силах територіальної оборони міста Києва? Знаєте, надзвичайно порадував нас український патріотичний Київ, тому що з перших днів війни величезна кількість киян пішла до центрів комплектації, зголосилася до нашої бригади. Я пригадую ті дні, там в березні, коли я вмикався в ефір вашої програми «Говорить Великий Львів», я казав, що наша бригада укомплектована з великим профіцитом. В рази і рази більше нам вдалося набрати людей, якщо, скажімо, за штатами військового часу, навіть це там мало бути одне число людей, то нам вдалося змобілізувати кілька десятків тисяч мотивованих, патріотичних людей, які були озброєні одномоментно в перші дні, лічені дні війни, озброєні особистою стрілецькою зброєю, забезпечені. І фактично ось наша бригада прийняла на себе удар оборони Києва, будувала, скажімо, захисні споруди. Наші хлопці і дівчата цілодобово стояли на передовій оборони Києва, були і в Гостомелі, і в Бучі, зачищали Гостомельський аеродром від російського непотребу, захищали Київ на Вижгородському напрямку, Броварському напрямку, палили там російські колони техніки. Я вам скажу, що далі, слава Богу, залишається такий самий бойовий настрій у бригаді. Знаєте, інколи запитую у наших військовослужбовців, як справи, що думаєте. Вони кажуть, ну, надзвичайно хочемо бити москалів. Тобто у всіх залишається такий бойовий азарт. І навіть ті, хто, знаєте, зараз перебуває в Києві, потім поїдуть в ротацію, всі рвуться на передову, всі хочуть бути там на передовій, бути там, де зараз вони найбільше потрібні. Але кожен у бригаді виконує свою бойову задачу, ніхто не сидить без діла. Скажу, що якщо є охоче зголоситися до служби у Збройних силах України, ласкаво запрошуємо всіх приходити до військкоматів, зголошуватись, писати прохання про мобілізацію. А наразі наша бригада повністю укомплектована. І дякуємо усім тим патріотичним і мотивованим киянам, які зголосилися до лав Збройних сил України.